Чемпіонат з ловлі риби на блучню обласна федерація риболовного спорту проводитиме вперше. Перший чемпіонат буде. Ну, оскільки федерація тільки-тільки створена, то це чемпіонат буде перший. От, так що старт такий наш, сподіваюся, буде вдалим. Серед багатьох способів ловіння риби в зимовий період найпопулярнішим є ловля на блишню. Пояснюється це просто. Зимою риба не так активно харчується, як літом. І щоб її зловити, трошки треба якісь хитрощі мати. Риба не сильно активна, вона спокушається більш на менші наживки. От. А іменно ловля на мормишку дозволяє ловити на одного мотилика маленького. Існують різні види блишні. Зазвичай на гачок при такому способі ловіння потрапляють окунь, плотва та йорш. Зрідка – короп і карась. Є моделі овсінка, капля, шарик, і з якого стирчить гачок. От така мормишка. Туди надягається, зачастую це мотиль, опускається в воду, і з допомогою ківочка ми граємо, придаємо наживці рух. І риба думає, що це що живе. Хмельницька мормишка 2015 проходитиме за всеукраїнськими правилами ловіння риби. Лунка різних спортсменів не повинна знаходитись ближче одна від одної, ніж на 5 метрів. В кожного спортсмена є по два флажка. Тобто, якщо одну лунку він може зайняти флажком, і ніхто не має права займати, і один флажок має бути біля спортсмена. Тобто, і всі дії з лункою проводяться тільки з флажком. За перемогу в змаганнях спортсмени матимуть право боротися як самостійно, так і в команді. Чемпіонат йде в особистому заліку і в командному. Склад команди – 2 чоловіка. Також, якщо людина не може собі напарника знайти, то можна виступати в особистому заліку. Чемпіонат відбудеться, якщо тому сприятимуть погодні умови. Передусім безпека, а вже потім рекорди. Для того, щоб провести змагання з риби на мормишку, потрібно, щоб товщина льоду була не менше 10 сантиметрів. Вимірюють льод організатори, і якщо лід менше 10, або лід може бути вологий по структурі своїй, тобто не міцний, то чемпіонати відміняються або частіше просто переносяться на іншу дату, коли будуть морози і лід стане крапкий. Ярослава Іщенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.